Вітаю, 28 серпня, тема дня в прямому ефірі про готовність шкіл в області до нового навчального року. Говоримо сьогодні Олена Чорна, заступниця директора департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації, гостя в студії. Ми вітання. Доброго вечора. 55-29-92, номер телефону для ваших запитань, шановні глядачі, сурдоперекладачка Галина Дяченко. У селі Сосунка Вінницького району реконструкція школи тривала 12 років. Минулого року школу відкрили, до цього учням доводилося навчатися у старій будівлі, якій понад 100 років. Як школа в Сосунці готується до нового навчального року? Дивимося сюжет і повертаємося до обговорення в студії. Розважальні вправи під час уроку, мультимедійні дошки та нові стандарти виховання. Вчителі розповідають, намагаються створити умови, за яких діти самі хотіли б іти до школи. Ми з 2018-2019 навчальних років працюємо над проєктом «Нова українська школа». З власного досвіду хочу вам розказати, що дітям тут дуже подобається. Вони завжди заходять посміхнені і навіть були такі випадки, що не хотіли йти додому. Заходимо в класну кімнату, вони вітаються, і в нас тут є, дивіться, відпочинкова зона, ігрова і також навчальна. Кожного дня ми тут починаємо день з ранкового кола, вітаємося, обговорюємо свій настрій. Також в нас є нові мобільні одномісні парти. Це дуже добре тим, що в новій українській школі завжди потрібна бути групова робота, щоб дітки вміли домовлятися, працювати разом в групі, і це дуже зручно з цими партами. У кожної дитини є свій бокс особистий. Вона туди складає всі свої особисті речі. Це кольоровий папір, картон, фарби, пластилін, ножниці і все, що їм потрібно для навчання. От, наприклад, на уроці математики нам потрібен простий олівець і лінійка. Вони собі тихенько стали, взяли свої речі. І тихенько сіли, ніхто не носив важкі портфелі додому, і всі їхні речі. Тобто от учень Ілля підходить, бере свій бокс, в якому знаходяться особисто його речі. Так, так, так. І у Вероніки так само, так, в Ярославі. Так, так, так. Вони що захотять сюди поставити, там, потім в кінці дня можуть забрати все, що потрібно для навчання, в них ось в цих боксах. Нова українська школа – це нові методи навчально-виховного процесу, відхід від школи, яка напихає дітей знаннями до школи компетентностей. Це не лише знання, а й вміння їх використовувати для власних професійних завдань, каже Марія Шаравська, вчителька другого класу. Вчитель має бути новатор, перш за все креативний, творчий. Ну, звичайно, багато вчитися в першу чергу, тому що час вимагає нового чогось. Вчитель має вчитися? Вчитися. Звичайно, все життя вчитель має вчитися, тому що кожен день щось змінюється. Адже ми проходимо багато вебінарів, багато курсів проходимо, і на цих курсах дізнаємося чогось нового, багато цікавого, що не було декілька років, можна сказати, навіть рік чи два тому. У вас ось тут на дошці візуалізації є витяги інформація з сайту Міністерства освіти і науки, є інформація проти булінгу, є інформація, як правильно вести діалог. Це ви все розповідаєте учням на уроках? Яким чином це відбувається? Я черпаю інформацію для себе, щоб більш в простішій формі спростувати таку інформацію для дітей даного віку. Під час уроків діти весь час працюють і у взаємодії з педагогом, запевняє Ірина Пономаренко, вчителька математики. Клас інтерактивний, є проектор, також є тестова система, з якою учні дуже люблять працювати. Що це за система? Створюються тести до уроку для опитування учнів. І кожен має змогу дати відповідь на питання тесту. Тут, відповідно, є у нас А, Б, С, Д, тобто варіанти відповідей. І дитина кожна має відповідно обрати свою відповідь. Плюс великий цієї системи в тому, що зразу автоматично під час уроку дитина може знати результат проходження тесту. Реконструкцію нової школи в Сосунці розпочали 2006-го, але продовжити її довелося 2012-го. На школу витратили 50 мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку обласного і районного бюджетів. Нині тут навчається 275 дітей, у селі Сосунка проживає майже 3
тисячі жителів. Ми тривалий час готувалися, особливо вчителі. В першу чергу, бо це перший рік прийдуть у нас, другий клас перейде в нову українську школу. Звичайно, першокласники, які вже готуються ось до першого дзвоника. Вчителі готувалися, самоосвітою займалися, тобто вони проходили різні семінари, вебінари, які можна було підчерпнути і збагатити свій педагогічний досвід. Ну і адміністрація не стояла осторонь, також намагалася включити в методичну навчальну роботу, в освітній процес, новітні засоби і технології навчання. Пані Олено, отже, чули про те, що 12 років школу в Сосунці реконструювали, довелося, з 2006 року почали і довелося переносити темпи. Так. А скільки таких довгобудів, перепрошую, в області? Чи є, чи немає ще такі? Ну, в принципі, є в нас ще кілька таких шкіл, які потребують будівництва. Але на сьогоднішній день питання в тому, чи раціонально продовжувати те будівництво, яке починалося десятки років тому, оскільки ми, на жаль, маємо демографічну проблему, пов'язану з тим, що кількість дітей, яка планувалася в таких школах, за ці роки зараз значно зменшилася. І тому в кожному конкретному випадку треба підходити індивідуально. Ну і буквально кілька слів от про ту школу, яку ми бачили. Це дійсно дуже гарний приклад школи. Там дуже багато зробив колектив, адміністрація цього закладу. Вони переймалися тим, що не просто йде реконструкція школи, а вони давали якісь вказівки, свої забаганки стосовно того, яким повинно бути приміщення. І от таким, яким ми його побачили сьогодні, от воно таке і є. Тобто, якщо творчо працює директор школи, творчо працюють вчителі, от результат таким і буде. Перший рік нової української школи пройшов успішно. Ми можемо звітувати про те, що дійсно діти хочуть йти в школу. Це, напевно, найбільше надання. Чотири школи Вінниччини були в пілоті ще до того, як було в Україні загалом впроваджено систему чи проект нової української школи. Вчителі ось цієї школи демонстрували класи, які, як вони стверджували, готові прийняти нових учнів в новому навчальному році для нової української школи. Вже 2019 року, так, у нас 4 роки було в пілоті всеукраїнському. Крім того, 8 шкіл були в пілоті обласному. Вони так і збереглися, вони зараз будуть вже йти в 3 клас. І, до речі, в п'ятницю, післязавтра, ми збираємо всіх їх, цих вчителів, наших першопрохідців, ми збираємо їх на базі Академії неперервної освіти на таку настановчу зустріч і будемо їх вітати з тим, що вони будуть вже турувати нам 3 клас, а всі решта йдуть в 2 клас. І в цьому році ми знову ж таки набираємо першокласників, десь приблизно 18 тисяч в нас має бути. Вони також будуть опановувати новий державний стандарт початкової школи. Яка субвенція, пані Олена? Скільки? 43,3 мільйона цього року. Це ті кошти, які виділені на нову українську школу для Вінницької області. Ми отримали їх раніше, ніж в минулому році. Почалося освоєння цих коштів. Гроші перетворилися на мультимедійні дошки, на ремонти, на парти? В нас є 4 регіони, які вже 100% ці кошти освоїли. Це міста Могилів-Подільський, Калинівка, Чернівецький і Вінницький райони. Справа в тому, що ці кошти – це не просто кошти державного бюджету, а там повинно бути співфінансування, тому зрозуміло, що використовуються ще кошти і місцевих бюджетів, і плюс кошти спонсорів, які є в кожному регіоні. На ремонтні роботи вже використано десь порядка 120 мільйонів гривень. Ремонтні роботи ще будуть продовжуватися, і отака погода, яка зараз є, і кажуть, що вона продовжиться перший квартал вересня місяця, тому в нас буде можливість ще продовжити ці роботи. В усіх школах підготовчі роботи до нового навчального року фактично завершуються от сьогодні-завтра. В усіх регіонах проводяться огляд готовності до нового навчального року, складаються відповідні акти. Чи є у вас сумніви в якихось районах? Ви працюєте з головами, зокрема, новостворених об'єднаних територіальних громад? І наша комісія об'їжджає і
об'єднані територіальні громади і райони. І, в принципі, на сьогоднішній день ну, якихось таких критичних ситуацій чи якихось непередбачених ситуацій, слава Богу, немає. Все йде як заплановано. І 1 вересня ми розпочнемо новий навчальний рік. Департамент бере на себе централізовано якісь закупівлі? Які це? Ні, ми в цьому році не брали. В минулому році ми закупили, до речі, от показували в сюжеті кабінет математики. Ми закупили 50 кабінетів математики. В основному їх постачали в першу чергу опорним школам. Школам, де є велика наповнюваність дітей і де є класи з поглибленим вивченням математики. Вони можуть використовуватися і для математики, і для природничо-математичних, і інших дисциплін. З 1 вересня школярі вивчатимуть фінансову грамотність за новими підручниками. Згідно з дослідженням, яке провів проєкт USAID, в червні поточного року українці мають низький рівень фінансової грамотності у порівнянні з іншими країнами. Це 11,6 із 21 балів. Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Слухаємо. Учні 10-х та 11-х класів отримують нові навчальні матеріали, що допоможуть їм освоїти фінансову грамотність. Їх презентували 16 серпня 2019 року в приміщенні Міністерства освіти і науки. Програму «Навчальний посібник» та «Робочий зошит. Фінансова грамотність. Фінанси. Що, чому, як» було створено 2019-го. Вони повністю враховують зміни в фінансовій галузі за останні 5 років. Так, є блоки про основні права споживачів фінансових послуг, правила безпечної роботи з платіжними картками, криптовалюти, електронні гроші, платіжні інтернет-інструменти. У розробці матеріалів взяли участь фахівці Міністерства освіти і науки, проєкту USAID, трансформація фінансового сектору, університету банківської справи та низка експертів. Про підготовку шкіл до нового навчального року говоримо сьогодні. Тема дня в прямому ефірі. Я нагадаю, Олена Чорна, заступниця директора Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, гостя в студії 55-29-92, номер телефону для ваших запитань. Шановні глядачі, сурдоперекладачка Марина Нікітіна. Почули про підручники з фінансової грамотності. Які ще зміни, новації чекають на учнів протягом поточного навчального року? По-перше, це те, що ми продовжуємо новий державний стандарт в початковій освіті. Він буде продовжуватися в початковій школі вперше теж. Ми маємо нові підручники. До речі, підручники для другого класу завезені 100% вже доставлені в область. І тепер вони будуть розвозитися по районах. Ми будемо мати зміни, пов'язані із старшою школою, там в 10-х, в 11-х класах є певні зміни в навчальних програмах, але поки що ми всі в очікуванні найголовнішої нашої зміни. В першому читанні було прийнято ще попереднім складом Верховної Ради проєкт закону про загальну середню освіту. От зараз ми чекаємо новий склад Верховної Ради. Коли вони повернуться до цього питання, це найголовніше, що зараз нас очікує. Тому що всі найголовніші зміни, вони повинні бути узаконені, прописані в законі. Шкільна форма буде, не буде? Є указ президента України про відміну 20 серпня 2019 року, але кожен заклад має право, оскільки заклади відповідно до 23 статті закону України про освіту мають автономію, вони можуть вирішувати це питання самостійно. Прохання від нас, тобто що це адміністрація кожної школи вирішує? Не, адміністрація це вирішує адміністрація в співпраці із батьківським колективом, і з учнівським колективом. Чи потрібна шкільна форма, чи не потрібна? Чи вони будуть робити, впроваджувати елементи цієї форми, чи вони можуть запропонувати якісь зразки, вони вирішують самостійно. Єдине, що повинен бути діловий стиль одягу, це обов'язкова вимога. Що це означає діловий стиль? Ну, не можна прийти, вибачте, на заняття в тому, в чому ходять на пляж, скажімо так, чи на вечірку, чи займатися спортом. Тобто це повинен бути діловий стиль. І ще одне, що я хочу зауважити, дітей не можна не допускати до занять, чи забороняти їм приходити на заняття, як покарання за те, що вони не так одягнулися. Невакциновані діти без щеплень?
зможуть відвідувати навчання? Є вимога закону, це 15 стаття закону України про захист населення від інфекційних захворювань, де однозначно є вимога про те, що невакциновані діти, якщо немає якихось протипоказань, вони не допускаються до занять. Зараз це питання вирішується, тому що вищим органом виконавчої влади в галузі захисту охорони здоров'я є Міністерство охорони здоров'я. Тому в співпраці з цим органом ми якраз і будемо вирішувати ці питання. Пані Олено, ви сказали на початку розмови про те, що є в області, довго буде, але є питання, чи потрібно, чи не потрібно завершувати їхні реконструкції чи будівництво. І такі школи ще є. Ось про малокомплектні школи йдеться на офіційному вебсайті Вінницької обласної державної адміністрації на сторінці Департаменту освіти і науки. Дивимося. На сьогодні маємо 8 закладів, у яких навчається до 10 учнів та 71 заклад з кількістю учнів, що не перевищує 40. Все це впливає на державне фінансування і як наслідок обтяжує місцевий бюджет. Тому я закликаю вас до створення опорних шкіл. Станом на 1 серпня створено ще 3 опорні заклади: Мартинівська загальноосвітня школа Жмеринської районної ради, Липовецька загальноосвітня школа номер 2 Липовецької районної ради та Погребищенський опорний навчальний заклад середньої освіти номер 1 Погребищенської районної ради. Тобто на даний час область має 48 опорних закладів із 70 філіями. Володимир Буняк, виконувач обов'язків директора Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. От також на цьому сайті йдеться, цитуються слова Володимира Буняка про те, що згідно концептуальних рішень Міністерства освіти і науки України, опорна школа повинна буде мати не менше 200 учнів. Так, це є вимога нової постанови Кабінету міністрів України, якою затверджено положення про освітній округ і опорну школу. І там дійсно вимога, що це повинно бути 200 учнів без філій, без врахування філій. Це проблема не лише нашої області, але й в цілому по Україні, що до цього показника деякі школи не дотягують. Як ви кажете, демографія впливає? Да, тут впливає демографічна ситуація, оскільки кількість учнів, особливо в сільській місцевості, Пані Олено, а ми нагадаємо, відповідно до закону України про освіту, що таке опорна школа. Наступну інфографіку демонструємо. Опорний заклад освіти, є такий термін в законі, це заклад загальної середньої освіти, що має зручне розташування для підвезення дітей з інших населених пунктів, забезпечений кваліфікованими педагогічними кадрами, має сучасну матеріально-технічну і навчально-методичну базу, спроможний забезпечувати на належному рівні здобуття профільної освіти. Закон України про освіту, стаття 13, територіальна доступність повної загальної середньої освіти. Маємо їх 48, до кінця року буде створено ще більше 10, такі в нас плани є. Це дійсно школи, які є осередками якісної освіти в своєму регіоні, які стануть базою для створення профільної старшої школи, тому що на найближчий час перед нами стоїть і це завдання, ми повинні будемо з 27-го року перейти до профільної старшої школи. Зараз йде мова про те, що ми повинні робити і матеріально-технічну базу, і засоби навчання, комп'ютерну техніку, в першу чергу облаштовувати от якраз опорні школи, що і робиться. І кошти, до речі, які виділяються державою, вони в першу чергу йдуть на покращення саме матеріально-технічної бази опорних закладів. Олена Чорна, заступниця директора Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, гостя в студії «Теми дня». Це прямий ефір 5529-92, номер телефону в студію. Нагадаю, говоримо ми про підготовку шкіл області до нового навчального року. Батьки отримують більше можливостей для навчання дітей вдома. Набуло чинності відповідне положення, йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. З вересня батьки школярів зможуть скористатися всіма видами індивідуальної форми навчання. Демонструємо інфографіку номер 6. Номер 6, будь ласка. Номер 6. Йдеться про те, що ось такі форми навчання освіт,
домашня або сімейна освіта, екстернат або педагогічний патронаж. Вже що пропонують в профільному міністерстві? Раніше дитина могла навчатися на індивідуальній формі винятково за наявності поважних причин. Дозвіл на таке навчання обов'язково мало надати місцеве управління освіти. Відтепер зарахування або переведення учня на будь-яку з індивідуальних форм не потребує додаткового погодження. Сімейна або домашня форма освіти, навчатися за такою формою зможуть учні, чиї батьки бажають і готові самостійно організовувати освітній процес в домашніх умовах. Ну і екстернат – це для зарахування на екстернат учень має подати заяву та документ, що підтверджує підставу для переведення. Серед поважних причин – неможливість відвідувати заняття у школі чи скласти річне оцінювання. Екстернат, зокрема, орієнтований на учнів, які опанували або можуть опанувати один чи декілька предметів, класів чи навіть рівнів освіти швидше своїх однолітків. Педагогічний патронаж, така ще форма, він передбачає індивідуальний супровід вчителя для конкретного учня. Водночас велика увага приділяється самостійному опрацюванню матеріалу дитиною. Пані Олена, такі форми пропонує, написано на сайті міністерства, на профільному так, сайті міністерства. 20 серпня 2019 року вступив в силу наказ 955 від 10 липня 2019 року. Це положення про індивідуальну освіту. От ви перерахували якраз три форми індивідуальної освіти, яка може бути. Можна не відвідувати і, до речі, школу, навчання, ну, чи як? Так, але от той педагогічний патронаж, да, коли з дитиною займаються батьки, вони повинні мати все-таки оцінювання в закладі. Така дитина повинна бути обов'язково зарахована до закладу за територією обслуговування і, відповідно, в тому закладі проходити оцінювання. Чи це державна підсумкова атестація, річне оцінювання і проміжне оцінювання. Більше того, там є вимога, яку ставить законодавець стосовно того, що якщо дитина не опановує, батьки не можуть допомогти їй в опануванні матеріалу, вона переходить на денну форму навчання. А який вигляд матиме календар шкільного періоду? Скільки триватиме навчання? Якими канікули будуть? Коли вони будуть? Є інформація? Ну, з канікулами ми вже оприділилися. В кінці жовтня до 4 листопада будуть осінні канікули. До 10 січня будуть, 20-го року будуть канікули зимові. І до початку квітня будуть канікули весняні. Тобто, ну, поки що традиційно ми рекомендуємо зробити, і ми обговорювали це питання з керівниками органів управління освітою. Але ви знаєте, що є таке поняття, як, на жаль, хвороби. І коли припиняється навчально-виховний процес, періоди. Абсолютно правильно, і в зв'язку з тими епідеміями, ми поки що ставимо от такі терміни канікул, а життя внесе свої корективи. Ну і зарплата всіх освітян зросте від 20 до 70% 2020 року, йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Реформа оплати праці передбачає збільшення оплати праці для всіх освітян від 20 до 70% вже наступного року, а також поетапне продовження підвищення зарплати для них до 2023-го. Відповідну постанову було прийнято 10 липня поточного року Кабміном на засіданні. Особливий акцент, йдеться на сайті, буде зроблено на підвищення оплати праці молодих вчителів і дошкільників. Зміна системи оплати праці передбачає порічний план впровадження з 2020 до 2023 років. Цьогоріч мінімальний посадовий оклад складає 1,73 від прожиткового мінімуму. За правилами нової системи оплата праці освітян 2020 року він становитиме 2,5 прожиткових мінімум. 2021 буде на рівні 3 прожиткових мінімумів, 2022 – 3,5, а з січня 2023 року – 4 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Зросте зарплата освітян від позашкілля до досвідченого вчителя. Так, молодий вихователь дитсадка, який сьогодні, окрім окладу, має ще надбавку за престижність 10%, отримує в платіжці щомісяця нараховану мінімальну зарплату 4173 гривні. 2020 року дошкільник, отримуючи лише оклад без надбавок, які можна дати чи ні, отримуватиме 6369 гривень. Тобто зростання на 52,6%. Суттєво зросте зарплата досвідченого вихователя дитсадка. Сьогодні зі стажем 21 рік
Передбачена доплата в 30%, надбавка за престижність 10. Він отримує в платіжці 6509 гривень. У результаті реформ вже наступного року досвідчений вихователь з такою ж надбавкою за стаж до посадового окладу отримуватиме 9100 гривень в платіжку, йдеться на сайті. Ну і ще однією з найменш оплачуваних категорій є молоді вчителі. Зараз такий вчитель, якщо в нього є 10% за престижність, а також 20% за перевірку зошитів, отримує 5410 гривень. Наступного року завдяки цій реформі місячна зарплата такого вчителя без коштів на оздоровлення та 13-ї зарплати становитиме 7643 гривні. Заробітна плата досвідчених вчителів, які отримують надбавку за вислугу років 30%, також зросте. Зараз вони отримують оклад з 30% надбавкою за стаж, 10% за престижність, 20% за перевірку зошитів. Щомісяця в платіжки він, такий вчитель досвідчений, отримує 8182 гривні, а 2020 року планується 10500 гривень. Це щодо зарплат, які оприлюднені збільшення окладів для освітян. Так, ми знаємо цю інформацію, і про це говорила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич, коли ми були на 19 серпня на всеукраїнській конференції освітянській. В області при затвердженні бюджету плануєте ініціювати зарахування цих надбавок? Так, справа в тому, що освітяни отримують заробітну плату з державного бюджету, це освітня субвенція. Тому, дай Боже, щоб той новий уряд, який буде, він дотримався цих зобов'язань. Пані Олена, хвилина до завершення ефіру. Ваші поради для батьків стосовно початку нового навчального року? Ну, не хвилюватися, якщо це можливо. Повернути режим дітям. Да, гарних вражень від зустрічі з школою, особливо для першокласників. А всім, і батькам, і учням, і вчителям здоров'я, терпіння. Всім нам успішного року навчального, взагалі всім нам успіхів, удачі. І я думаю, що всі разом ми створимо нову українську школу. Заступниця директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олена Чорна була гостею теми дня. Дякую, що завітали, дали відповіді на запитання. Залишайтеся на Суспільному.